Кому і навіщо треба третє ковід-щеплення? Як боротися з неадекватним сусідством? Чи користуються попитом поштівки на свята? Просто зараз у телефірі 12-го каналу «Події Інформ», а також нагадую вам, що ви можете підписатися на наші доступні сторінки у мережі Facebook та YouTube, аби знати більше. Мене звати Ірина Кудря. Вітаю усіх! І про винагороду за вакцинацію. Українців, які вже скористалися ковідною тисячею, стає все більше. Нині вже понад 7 мільйонів людей відкрили картки у банках для нарахувань. Понад 6 мільйонів подали свої заявки. На різні послуги українці вже витратили, уявіть, 638 мільйонів гривень. У перші дні 2022 року застосунок отримав позначку в 13 мільйонів унікальних користувачів Дії, а за 2021 рік кількість користувачів зросла в понад 5 разів. Нині щоденний приріст нових користувачів понад 50-70 тисяч. І раніше 12-й канал повідомляв, що витратити ці кошти можна на спортзал, книги, концерти, театри і кінотеатри, ну а людям від 60 років ще й на ліки. Прив'язати сім-картки до паспортів. З нового року в Україні набули чинності зміни до закону про електронні комунікації, які, серед усього іншого, зобов'язують громадян прив'язувати номери телефонів до своїх паспортів. Це має захистити клієнтів та допомогти в боротьбі з телефонними шахраями. Такі нововведення люди сприйняли по-різному. Хтось запевняє, це порушення прав людини, ну а хтось каже, що зміни давно були на часі. Що про це кажуть лучани, поліція, юристи та мобільні оператори у наступному сюжеті. Повідомлення про те, що ви виграли мільйон, підозрілі дзвінки посеред ночі з невідомих чи іноземних номерів, прохання продиктувати код чи номер картки. Вірили цьому, а потім шкодували тисячі людей. Усі ці пропозиції – витівки телефонних шахраїв. Популярні такі шахрайства, як ваш родич потрапив в ДТП чи в біді, винесіть кошти. За минулий рік на Волині зафіксували 600 звернень людей, які потерпіли від телефонних шахраїв. 40% шахрайств лишилися нерозкритими. Одна з причин – не вдалося визначити, хто саме телефонував чи зламав номер, адже сім-картка анонімна. Тут має стати в нагоді оновлений закон про електронні комунікації. Якщо простіше, то з 2022 року українцям пропонують прив'язувати свій мобільний номер до паспорта, або іншими словами, укладати контракт з мобільним оператором. Тоді шахраям буде значно важче заволодіти вашим номером, а в свою чергу й доступом до ваших банківських карток. Адже ті пов'язані між собою. Можливо, якась є доля правди, тому що багато зараз у нас, наприклад, і бабусі такі, що ловляться на цих шахраях, і з карточки знімають, і гроші все. Я вважаю людей в Польщі, то в Польщі без паспорта не купиш карточку, її треба зареєструвати, коли карточка реєструється на якусь людину. Не рахується правильно, дай Бог, якісь там багато є шахрайських схем. Це буде набагато легше щось там знайти, допустимо. Це не є порушення, це вибір людини. Як колись домашні номера телефонів були, що саме були закріплені за кимось, і нічого, люди вижили. Просто в нас до всього нового ставляться в штики, розумієте, от і все. Ідентифікувати себе українцям рекомендують впродовж наступних 3 років. Якщо ж ні, то мобільний оператор матиме право відключити вас від послуг. Матиме, але не означає, що буде це робити. До слова, поки що придбати стартові пакети можна без проблем. Нормально, немає ніяких заборон ще щодо цього. Чи на протязі 3 років ще маємо право так продавати? Далі буде заборонено. Чимало українців сприйняли закон категорично і впевнені, це порушення прав людини. Певна річ, коли людина заключатиме договір з цим оператором, відповідно, певна річ потрібно засвітити свої персональні дані. Це не обов'язково, там паспортизація має бути, це може бути достатньо там водійського посвідчення водія. Тобто, щоб оператор, там, який заключає договір з людиною, впевнився, що це дійсно ця людина, він її ідентифікує. За даними компанії «Київстар», близько 80% абонентів користуються сім-картами анонімно. Тут наголошують, не все так страшно. Така вимога стосується лише випадків, коли абонент припейд тарифів хоче відновити загублену або пошкоджену сім-картку, щоб продовжити користуватися своїм номером телефону. У такому випадку поновити сім-картку можна лише шляхом ідентифікації власника номеру з реєстрацією його паспортних даних. Вимог щодо масової реєстрації усіх абонентів припейд зв'язку в законі не передбачено. Це добровільна справа.
У телефонах шахраїв є кілька перевірених схем. Наголошуємо, саме на такі дзвіночки краще не реагувати, аби не бути ошуканими. Не вірите нібито операторам, які просять назвати код, який прийшов у повідомлення. Особливо, коли хочуть почути код CVV чи секретне слово. Те ж саме, коли представляються менеджерами банків і повідомляють про те, що карту заблоковано. Телефонують з іноземних чи невідомих номерів, а потім кидають слухавку. Краще не передзвонюйте та ні в якому разі не панікуйте. Ще один факт – страждають від шахрайств люди різного віку. Починаючи з 18 років і закінчуючи пенсійним віком, тому що і молоді люди часто густо купують, продають в інтернеті, а вже люди літнього віку також стають жертвами шахраїв. Одні з перших запровадили ініціативу реєструвати картки у Німеччині та Швейцарії ще у 2003 році. Нині сім-карту без паспорта не можна придбати у понад 150 країнах – Норвегії, Польщі, Франції, Бельгії, Австралії, Бразилії, Індії тощо. У Грузії, наприклад, до сім-карт також прив'язують водійські права. Так водіям на телефон приходять повідомлення про штрафи через порушення. Марія Вавренюк, Дмитро Сердюк, 12 канал. Ну а далі про чвари по-сусідськи. Кричить, погрожує, вмикає гучну музику, вибиває вікна і словом робить усе, аби сусіди забули про спокійне життя і сон. Мешканці одного із луцьких будинків уже рік не сплять через, на їх думку, неадекватного сусіда. Люди стверджують, чоловік тримає у страху цілий будинок, а вплинути на нього не можуть навіть численні звернення в поліцію. Що ж робити у такій ситуації, як боротися із проблемними сусідами? Ольга Матвєєва з'ясовувала. Сумасшедший дом. Ну, то жутко, щоб то таке на старість слухати. Так емоційно, бо вже не витримують нерви. 82-річна пенсіонерка плаче, бо кожної ночі впродовж року її сусід стукає, кричить, погрожує, вмикає музику на максимум і робить усе, аби мешканці цього будинку не спали. А мій лежить вже півроку, поломаний. І плаче все время, що рятуй, змилуйся, рятуй, бо я не можу витримати. Від нестерпного стуку до жахливих погроз в будинку 8 квартир і від витівок агресивного сусіда потерпають в кожній. Там хлопець, йому 33 роки, доросла людина, він жде ночі. Вчора з 9-ї його вечора, як почав музика і кричить, що він і машину спалить, і всіх повбиває сусідів, і він спати не дасть, і нам не дасть провести не буде, всі свята. І вам буде по святах, і по всьому. Сусід, кажуть, неадекватний і має психічні розлади. В цьому переконалися після того, як серед білого дня він повибивав усі вікна в будинку та погнув паркан. Він забора побив мені, бачите? Живе з батьками, однак ті на контакт не йдуть. Просто не відчиняють двері. Нам поспілкуватися з ними теж не вдалося. А є вони вдвоє? Є всі. До поліції зверталися не лише із заявами про шум після 11-ї. Скаржилися на прямі погрози. Звернень з десяток. Реакція, а точніше її відсутність, завжди однакова. Є запитання на залізничну 15. До кого? І поліція вже. Нас ніхто не слухає, нас ніхто не чує. І я не зрозумію, як взагалі можна в цій ситуації що зробити. У поліції діляться. Проблеми із неадекватними сусідами в Луцьку не поодинокі. Однак у кожному випадку у правоохоронців алгоритм дій один. Оформити адміністративний матеріал про порушення режиму тиші. Там накладається штраф, він незначний. В цьому випадку поліція може лише проводити профбесіди, оформляти необхідні адмінматеріали. Що й робить. Однак, як показує досвід, зачасту штрафи залишаються несплаченими. І навіть якщо із дебошира стягнуть ту незначну суму, а це, до слова, від 80 до 260 гривень, його сусідів від шуму та погроз це навряд чи врятує. Після цього, кажуть, він стає ще агресивнішим. Як діяти у таких ситуаціях і таки знайти вплив на проблемних сусідів, радить правник Олег Огородник. Якщо поліція не може допомогти, бо вона, в принципі, дещо обмежена в цих діях, вона не може його ізолювати чи затримати там, їм потрібно залучати управління охорони здоров'я, аби це управління ініціювало питання в судовому порядку про примусову госпіталізацію даного, можливо, хворого чоловіка чи жінки. Звертатися варто із доказами. Наприклад, зафільмувати на телефон девакуваті витівки неадекватного сусіда. І лише тоді суд може зобов'язати його пройти обстеження, а згодом і лікування, якщо його визнають хворим. То страшне, то сумасшедший дом. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Ну а на черзі тема науки. В Україні стартує реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Воно відбудеться в другій половині березня. Ну ось подати заявку можна від 5 до 22 січня. Зробити це можна на сайтах відповідних регіональних центрів оцінювання якості освіти. Вартість одного пробного ЗНО для одного учасника складає близько 300 гривень. 19 березня буде пробне ЗНО з української мови і української літератури, 26 березня з історії України, математики, біології, географії, фізики, хімії, іноземних мов. Реєстрація для участі в основній сесії ЗНО 2022 триватиме від 1 лютого до 9 березня. І на завершення трохи святкового. Мандаринки, ялинка та олів'є – це те, що в більшості українців асоціюється з новорічними святами. Ну а ще десятки привітань в месенджерах, які летять від усіх близьких і зовсім далеких родичів. Знайома ситуація, правда ж? Ну а чи пригадуєте ви, що раніше замість усіх цих повідомлень надсилали листівки? Наша Ольга Матвієва вирішила дізнатися, чи є попит на поштівки сьогодні і хто ж ними досі користується? Такі святкові привітання у соцмережах чи просто повідомлення відправляють усі, хто тільки не лінується. Всіх і телефони, листівки не пишемо вже. Повідомлення стали заміною традиційним листівкам. Можна відправити і картинку, і анімацію, і власне відеопривітання, чи просто зателефонувати. Набираю номер телефона, кого мені треба привітати, і вітаю. І так роблять усі, для кого раніше було звичним відправляти листівки поштою та отримувати їх від близьких. Нині це вже не так актуально, кажуть люди, що у містах, що у селах. У Поромові придбати поштівки можна лише у відділенні Укрпошти, однак і там вони попитом не користуються. Телефон же наш же зараз є, все. Позвоню, маю телефон, позвоню, поздоровлю всіх, так мене так само. А от листівки, які нам показують в головному відділенні Укрпошти у Луцьку, це все, що залишилося від цілої партії, яка надійшла напередодні новорічних свят. І причина тому не їх обмежена кількість, а великий попит. На кожне відділення було в межах 300 листівок. У нас, наприклад, на центральному відділенні було в межах 500 листівок. Ми думали, що цього буде навіть занадто багато, оскільки в час розвитку всіх соціальних мереж все-таки ми їх продали, навіть нам їх бракнуло. Тож довелося дозамовити, адже попереду ще різдвяні свята. Неактуальні для старших поколінь листівки стають все популярнішими серед молоді. Да, листівками – це такий більш флешбек з минулого, більш колоритно, якісь приємніші, теплі емоції можна передати листівкою. Ми збираємо всю сім'ю вдома, всім пакуємо подаруночки, туди кладемо листівочки і вітаємо їх так. Поштівки продаються нині чи не в кожному магазині. Вітальні листівки розробляє не лише Укрпошта. Це поширено і серед книгарень, адже саме такі користуються найбільшим попитом. Ціни ж варіюються від десятка до 30 гривень. За авторські правляті понад 50. Дрібниця, однак, отримати таку замість повідомлення в рази приємніше. Ольга Матвієва, Василь Мирищук, 12 канал. На сьогодні це всі новини. Нагадую, що ми продовжуємо відстежувати події, про які вам варто знати щодня. Ну а ще ви завжди можете підписатися на наші сторінки у мережах Facebook та YouTube, аби знати більше. Також залишайте свої коментарі. Ну а раптом маєте цікаву резонансну інформацію, повідомляйте нам її за номером 063 12 12 012. Для вас працювала Ірина Кудря. Побачимося!